британська техніка знищує армію Путіна під Куп'янськом. Артилеристи 116-ї бригади люблять її за надійність і влучність. Пряме попадання в Т-90. На цілі йде максимум до 5 снарядів. Попри влучну західну зброю, ситуація під Куп'янськом дуже сильно ускладнилася після того, як Збройні сили були змушені перекинути на Донеччину один з найбільш боєздатних штурмових підрозділів – 95-ту десантну бригаду. Вона мала врятувати Торецьк від загрози захоплення, і з цим завданням десантники поки що впорались. Та ворог, скориставшись моментом, просунувся в районі Куп'янська, захопивши село Піщане. Через те, що у росіян дуже багато сил задіяно на цьому напрямку, артилерія змушена працювати саме по піхоті. І від роботи артилерії зараз залежить, чи втримують українці цей напрямок. Зараз гармата АС-90 накрила приховану позицію окупантів, які готувались просунутись вперед. Ми збиваємо темп нарощення особового складу, щоб вони не здійснювали штурм. Дивізіону зроблених в Британії гармат це поки що вдається. Лише кілька хвилин на позиції, а зараз гармату вже ховають в укритті. Але на сусідній ділянці ворог просунувся клином на захід і став ближче до річки Оскіл, явно націлившись перерізати логістичні артерії українських оборонців. Зазвичай ми стріляємо по піхоті, а по нас відпрацьовує їхня арта. Російський наступ триває практично по всьому Східному фронту. Найгарячіше – біля Часового Яра та Торецька. Найгірша ситуація – біля Покровська, який разом з іншими підрозділами тримає 110-та бригада. Що ви думаєте про ситуацію взагалі? Бог його знає. Ну, чесно. Хреново. Блять, продвигаються. В Торецькій агломерації окупанти зайняли частину селища Нью-Йорк. Вони з повітря руйнують місцевий фенольний завод, розуміючи, що він може стати тривалим оплотом української оборони. Але напрямком головного удару росіян залишається траса Костянтинівка-Покровськ, яку називають дорогою життя для всього українського угруповання на півдні Донеччини. Зараз ми рухаємося трасою Покровсько-Костянтинівка, яку хочуть перерізати окупанти. Десь в цьому місці їм залишилось буквально 5-6 кілометрів. І, на жаль, ті плани, які намалював собі ворог, є абсолютно реалістичними. Оборонці Покровська вважають, що ворог планує за 3 місяці вийти до траси. Десь приблизно 3 місяці до осені, коли почнуться дощі. Танкісти 110-ї бригади, люди із залізними нервами, не дають росіянам просунутись далі, попри авіабомби, які падають поруч. Як лупи, а земля трясеться. Сьогодні коба, таке творили. Начальник штабу танкового батальйону втратив на війні руку, але не залишає свій підрозділ, бо досвідчених бійців на фронті критично бракує. Зараз дуже мала кількість наших підрозділів, які знаходяться тут, держать оборону. Тяжко держати такими силами. Та попри нестачу людей, 110-й бригаді вдалося загальмувати рух противника в районі села Воздвиженка. Дії нашої бригади зупинили наступ противника. І тоді ворог почав шукати інше слабке місце біля Покровська. Росіяни захопили село Прогрес і перетнули річку Вовча, на якій українцям не вдалося закріпитись. Кілька підрозділів 31-ї бригади Збройних сил опинились за півкроку до оточення. Лише героїзм українських солдатів та фронтова удача дозволили нашим вийти з кільця, яке вороги вже готувались замкнути. Вони намагаються зараз вирівняти лінію фронту, щоб сконцентрувати свої сили для удару. Почули зараз більше чи техніку винакидати особовий склад саме на Прогрес. Ми це бачимо, є загроза, але особливо чимось допомогти ми не можемо, бо саме тримаємось на останніх силах. Втім, кризова ситуація змушує бійців шукати вихід з неї. Цього тижня 110-та бригада збиває ворожий штурмовик Су-25. Бригадна ППО називає цю ділянку Покровським трикутником, в якому зникає ворожа авіація. Це, якщо не помиляюсь, 31-й був літак, збитий Су-25. Тобто 3 ескадрилі піхотна бригада нарубила вже. Єдина ділянка українського фронту, де силам оборони наразі вдалося переломити ситуацію на свою користь – це Серебрянський ліс. Українське угруповання, яке складається з бригади Азов, комендатури швидкого реагування Держприкордонслужби та інших підрозділів МВС, змусило росіян втекти з їхніх передових позицій. Азов, вони тут продвигаються нормально.
наші теж ж помста теж рядом допомагає. Для того, щоб повернути втрачені позиції, окупанти спробували провести спецоперацію. Зайшли у фланг прикордонникам в українському однострої. Помітили рух противника. Але рух противника був з такими ж самими синіми стрічками, ми виявили, на формі одягу, і форма одягу була відповідно нашого зразку пікселя. Українська? Так, да. Саме так, із синіми стрічками на пікселі, як ці прикордонники, і виглядав ворог. До речі, це ті самі бійці, які навалювали по хитрих окупантах зміни установки залпового вогню. Вбивча сила, так сказати. А здається маленький, але на самому ділі то показує себе з кращої сторони. Удари цих міні-РСЗВ стали неприємним сюрпризом для противника через їхню точність і потужний запалювальний заряд. По точності, ну, можна пристріляти до 50 метрів буде падати снаряд до вашої цілі. Армата, постріл! Прикордонникам в Серебрянському лісі вдалося підтягнути впритул до ворога навіть американські гаубиці М-101. І вони, попри поважний вік, змусили противника відступити. Ця гармата була зроблена в 48-му році, тож на Другій світовій вона не побувала, але Корейську війну точно побачила. Але навіть тут, на нашій війні, в Серебрянському лісі, такі музейні експонати працюють доволі точно. Гармата, постріл! Розрахунок старої американської гаубиці зараз намагається влучити в захований серед лісу російський бліндаж. Ціль знищили, бліндажа немає. На озброєнні в прикордонників, які крок за кроком відбивають в росіян Серебрянський ліс, є і гармати, які під час Корейської війни воювали проти американських М-101. Раритетна установка КС-19 з нарізним стволом стріляє повільно, але дістає окупантів на дальності більше 20 кілометрів. Всі ці старі гармати не входять в жоден пакет західної допомоги. Державна прикордонна служба самостійно забезпечує, закуповує для себе вогневі засоби. Самі здобуваємо артилерійські системи, сучасні, історичні, раритетні, але найголовніше, вони забезпечені достатньою кількістю бойового комплекту, і наші прикордонники-артилеристи можуть ефективно працювати. І наразі саме на цьому напрямку українським бійцям вдається не лише тримати оборону, а й в будь-який спосіб, чим тільки можна, відкидати ворога з української землі. Андрій Цеплієнко, Олексій Осавчук, Андрій Рубцов, Віктор Пономарьов і Сергій Парфілов. ТСН Тиждень, 1+1, марафон, єдині новини.